В руках я тримаю дві однакові пластини з одного того самого металу. Це легований метал товщиною 6 мм. Зараз я спробую просверлити пластину з незагартованого металу та з загартованого. Для цього ми будемо приміняти сверла однакового виробника так званим маркуванням HSS. Це сверла з твердосплаву. Зараз будемо сверлити пластину незагартовано. Щоб зробити отвір у такій пластині, це зайняло декілька секунд. Та спробуємо загартовано. При максимальному зусиллі, яке я міг прикласти для це на сверлильному станку, цього зусилля хватило, щоб десь на міліметр просверлити дану пластину. Далі сверло повністю втратило свої властивості, і далі воно просто горить, далі процес сверління нікуди не йде. Але зараз ми спробуємо просверлити пластину, ту пластину, яку можна купити для захисту замку, і спробуємо просверлити пластини шведської сталі Armox та так званого титану. Деякі люди вважають, що титан – це такий матеріал, який не можна просверлити. Зараз ми це і перевіримо. Спочатку замінимо сверло. Теж декілька секунд. І звичайна захисна пластина з гартованої сталі просверлена. Зараз спробуємо просверлити європейську сталь Armox. Як ми бачимо, процес сверління теж іде добре. І титан. Теж сверлиться. Ми ще раз убедились в тому, що те пластины, те защиты, которые мы производим, они в условиях взлома двери, то есть мы в данном случае применяли сверлильный станок, такое усилие приложить, скажем так, возле квартирной двери шуруповертом либо слабомощной дрелью невозможно. В наших дверях даже 4 класса, это монолит стандарт, применяются такие пластины, 6-миллиметровые, термообработанные у нас. Чтобы для понимания, в таких моделях дверей, как монолит мускул, скала, то таких пластин идет 2 и более. Время сверления таких пластин, оно как бы может исчисляться не минутами, и даже не часами, можно сказать, днями. Поэтому, если вам будут действительно нужны надежные двери и сейфы, мы находимся в городе Киеве, улица Вискозная 3Б, будем рады вам помочь. Всего доброго, до свидания.